В Одеській області зафіксовано перший летальний випадок пацієнта із коронавірусом. 60-річна мешканка Подільська поступила до лікарні в четвер у несвідомому стані. Її знайшли сусіди. Під час обстеження виявили пневмонію, її взяли аналіз. Жінка померла наступного дня після госпіталізації, а в суботу ввечері лабораторія дала позитивний результат на COVID-19. Загалом за вихідні додалося ще 18 нових випадків захворювання. Діагноз коронавірусу лабораторно підтвердили вже у 69 жителів регіону. За минулу добу віруса знайшли у 75-річного одесита і 39-річного жителя Біляївки. Таким чином, у населених пунктах області зафіксовано 39 випадків захворювання, а в Одесі – 30. 55 осіб госпіталізували. Інфекційної лікарні в настоящий момент знаходиться 156 чоловік. Із них 93 чоловіка з підозрюванням на COVID. Выполнено 408 быстрых тестов, получено 48 положительных результатов. В городских учреждениях на стационарном лечении находится 140 больных с пневмонией, из них 14 детей. Старше 60 лет – 20 пациентов. Всем 100 пациентам были проведены быстрые тесты и получены негативные результаты. Все лечебные учреждения города обеспечены быстрыми тестами, и в случае необходимости запасы пополняются. Крім того, мобільні карантинні пости з'являться на в'їздах у Білгород-Дністровський. Таке рішення вчора ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На постах чергуватимуть працівники поліції, військової служби правопорядку, ДСНС та медики. Нагадаємо, в п'ятницю карантинні пости з'явилися на в'їздах до Подільська, а з 30 березня вони працюють на в'їздах до Одеси і дорогах державного значення, що з'єднують наш регіон із сусідніми.